Ми повертаємось на поле. Колектив Євротехнобут у нас змагається з колективом F-Team. І це буде дуже потужно, це буде дуже нереально. Зараз ми побачили матч Патріот та Сокіл, там інтрига 5-5. Дуже раджу. Зараз Сашко Русін якраз викладає цей матч на Ютуб і дуже раджу його передивитись. А на цьому матчі раджу затриматись. Дуже сильно раджу, тому що тут у нас з Євротехнобут йде на першій сходинці турнірної таблиці Ліги Urban B. А F-Team нас доганяють, що вони там на четвертому місці. Тому для обох команд це буде дуже принципово і це буде дуже класно. Подивимось, як підлеглі Романа Галицького сьогодні впораються з фаворитом цього чемпіонату. F-Team, нагадаю, що виступають в зелених кольорах, Євротехнобут в блакитних, F-Team номінальні господарі, з них і почнемо. У воротах сьогодні перший номер Віталій Сохань. Також є три голкіпери. Ні, я F-Team, да. Три голкіпери, бачу, у F-Team є, от у колективу, точніше, у Євротехнобута, вибачте, господи, заплутався. Євротехнобуту три голкіпери у колектива F-Team 2. Віталій Сохань під першим номером і Костянтин Васін під 99-м. Саме він зараз займає рамку воріт. Шостий – Роман Євенков, 10-й – Ярослав Алімов. Без номеру грає Андрій Гузій, 23-й – Євгеній Ковальчук, 5-й – Павло Кос, 22-й – Олександр Німенко, 17-й – Євгеній Редько, 11-й – Максим Самотуха, 3-й – Сергій Сльоско, 4-й – Віталій Ткачук, капітан команди, 2-й – Василь Юткевич. Ром, активно, активно! Максим, не передавайте так просто... Євротехнобут, друзі. Рома, лицо. Як я казав, там аж три голкіпери, ще по номерах їх би. Біжать, Макс, біжать! 99-й Литовченко. Да, бачу. На воротах зараз 99-й номер Олександр Литовченко. Він захищає рамку воріту, тільки зараз. Після цієї контратаки пішов далі Євенков. Залишається на м'ячі шостий номер. Євенков пробуває, але ж класно тут. Саківський відпрацював в захисті. Да, 99-й Олександр Литовченко. Далі 7-й Ігор Аладін, 10-й Володимир Гаврилуца. Перший номер Михайло Головатюк, також голкіпер. 23-й Андрій Ковальчук, 9-й Андрій Некрасов, 44-й Євгеній Саківський, 75-й Максим Світлов, 15-й Валентин Цвелих, 13-й Василь Чоботар, 5-й Олександр Чорнобривець. На коментуванні з вами Євген Лавренов, поруч зі мною Олександр Русін, на камері Дмитро Катаранчук. Друзі, Urban B, Street Football Challenge Київ, раді вітати вас на цьому матчі. Мені здається, це буде прям центровий матч Ліги Urban B на сьогодні. І це жовта картка. Жовта картка для Аладіна. Пробігання. Паш, ти б'єш. Рома, дай її. Встань під правою. Пробігай, Яр, пробігай туди, в дальній. Рома, дальняя. Кос? Ні. Ну, класно розіграли, але далі не вдалося. Не Вінкова, а якраз таки десятки колективу F-Team Ярославу Алімову зачепитись за цей м'яч. Чорнобривець. Залишається на м'ячі п'ятий номер. Що далі? Цвелих. Помиляється Цвелих. Чорнобривець до кінця. Кос прикриває корпусом. Кос. Трошки його там роздягають. Алімов. Ні, не проходить передача зараз на... На кого? На Самотугу. Да, Максим Самотуга. Самотуга залишається на м'ячі. Далі тягне. Є Алімов. Десятка в центрі. Самотуга, Алімов. Ні. Литовченко рятує свою команду. Одразу передача в контратаку на Цвелих. Валентин залишається на м'ячі. Ще далі. А от з передачею не вийшла зараз на Ковальчука. Да, дуже забавно зараз по заявці. 23-й номер Андрій Ковальчук у колективу Євротехнобут. І 23-й номер Євгеній Ковальчук у колективу F-Team. Чорнобривець. Ковальчук. Євенков розряджає ситуацію. Ну, ось у колективу F-Team, як зазвичай, багата фан-база сьогодні на полі присутня, готові підтримувати, ну, я так розумію,
другі половинки. Гравців, Самотуха небезпечно. Не треба завершувати, ні. Все ж таки Ковальчук розряджає обстановку біля своїх воріт. І... кому? Ще один? Отложений був, Рей? Так, так. П'ять посідання. Хорош, здорово, і що? Ткачук, Самотуха, ще один постріл. Ні, а це не Самотуха, друзі, це Редько. Самотуха якраз таки вийшов. Редько, ще одна спроба. 17-го номера, Юткевич був не в позиції. Да, от Юткевич, Ткачук, Редько. На полі нова четвірка, да, непомітно якось замінилась для мене. Ну тут Роман Галицький керує як тільки може. Саківський. Знову через назад, знову Саківський. Є Чорнобривець. За шкодом м'яча. Добігає Саківський. Васін м'яч цей забирає. Ну і сьогодні багато гравців колективу Євротехнобуд. Повноцінні дві четвірки плюс ще... Один голкіпер, повноцінні навіть дві п'ятірки плюс голкіпер ще є у колективу Євротехнобуд. Відсутній сьогодні бачить президент клубу. Чорнобривець, постріл від нього, низом злетів трошки м'яч з ноги, треба повертатись. Васін, далеке закидання вперед. Тут Чорнобривець, Саківський, скидання на Литовченка. Чорнобривець. Ближе, не бойся! Віталічка, ну не так. Саківський. Ні, на чоботаря м'яч не проходить. Перехоплення зараз від колективу F-Team. Ткачук через назад. Кос. Сльозко, вибачте. Сергій Сльозко, третій номер. Редько. Ткачук. Знову Сльозко. Редько. Ні, втикає чоботар ногу. Не проходить далі ця передача. Сльозко. Помилка, але з м'ячем залишається Євротехнобуд. Саківський. Ой, забиває. Все ж таки проходить ця атака Євротехнобуд і забиває, я так розумію, Ковальчук. Не побачив я. Ми зараз... Да, Ковальчук. Ковальчук забиває в цій ситуації, відкриває рахунок в цьому матчі. І 1-0. От несподівано якось так, без емоцій, зовсім без емоцій від колективу Євротехнобуд. Ну, таке відчуття, от знаєте, як і повинно бути. Літовченко. Саківський. Гаврилуца. Залишається на мічі Гаврилуца на Ковальчука, той через назад знову на Саківського. Ромбом зараз обороняється колектив F-Team, тут фол, перший командний для колективу Романа Галицького. Що, Саківський буде бити? Пробуває, Васін кулаками виносить цей м'яч. Цвилих, а й м'яч прямо летів в лівий нижній куточок, да, Валентин? По більярдному. Хотів закласти. Саківський. Ткачук проти нього. Знову Саківський. Не кидається, не кидається Ткачук, але от зараз передача ця проходить. Ковальчук, Гаврилуца! Забиває ще один м'яч, десятка колективу. Євротехнобуд.
2-0. Спитай, будь ласка, у Роми, це наш м'яч зараз на полі чи колективу F-Team? Ну, орбітра. А? Стай! Та не туди аж, Яром! Ярочка, ну пасу! Багато сумбуру, друзі, на полі, в центрі саме поля від колективу F-Team. Ну, ось, я думаю, Галицький, якщо потрібно буде, візьме тайм-аут для того, щоб взагалі зрозуміти, що не так, і дати якісь свої поради гравцям. Цвилих стійка рятує зараз колектив F-Team, і ще одного пропущеного тут рука. Вперед, Паша, вперед! Пашенька, ну вперед надо бежать, ближе, Яра, встречай! Чуєш, тут рука була фол. Ставити? Чи ні? Не точно для колективу Євротехнобуд, хоча Івасін там контролював всю ситуацію. Ну, треба забивати! Нарешті відкривається рахунок для F-Team. Євгеній Редько забиває, все ж таки до кінця там поборовся Кос. І для них рахунок відкрито. Ось не зміг Литовченко там заволодіти перевагою в своєму штрафному майданчику. І м'яч пропущено, на жаль, для колективу Євротехнобуд. Друзі, ми вже екватор перетнули, 11 хвилин зіграли, ще 9 залишається, дуже небезпечно. Зараз Цвилих, там зовсім в оточенні трьох гравців, Редько проти нього, Цвилих. Валентину треба віддати це м'яч, Ковальчук. Ні, Некрасов не точно передачу зовсім віддає, треба повертатись. Класно зараз обіграли того самого Некрасова, але з м'ячем залишається. Алімов, Ковальчук. Класно підтискає зараз Некрасов, вихід 4-3 зараз для колективу Євротехнобуд. Цвилих, вже повернулись всі, Цвилих, треба до кінця, ну ось Цвилих. Все ж таки правильно дотримав, ну у Валентина класний постріл, друзі. Як він вміє? З носка, потужно. Але стінка колективу F-Team якісно і грамотно була виставлена. Голкіпер Рома! Це що таке, Ковальчук? Третій м'яч вколачує просто ворота Васіна. На жаль, для нього це сталося, друзі. І несподівано, якщо чесно. І доречно, Васін, мені здається, просто не очікував, що там Ковальчук зможе взагалі пробити по воротах. А так у нас 1-3, друзі. Євротехнобуд попереду. Все ж таки. Подивись, хто голову віддав, будь ласка. Цвилих. А зараз ми яким м'ячем? Ром, яким м'ячем ми граємо? Нашим? Дякую. Знаєш? Вже? Це як так? Взяв? А, поняв. Скинь мені, подивіться. Ні, чисто подивіться, скинь. Дякую. Ти класний друг. Друзі, ми повертаємось на поле. 1-3 після невеличкого тайм-ауту. Колектив F-Team, на жаль, поступається зараз Євротехнобуду. А тут небезпечно зараз пробуває по воротах
Василь Юткевич, ще нова четвірка, до речі, Юткевич, Редько, Сльозко та Ткачук. Небезпечно, дуже небезпечно. Гаврилу це м'яч отримує, Васін його забирає, збиває його там Чорнобривець. Це фол. Євротехнобуд розіграли. Дуже широко зараз зіграє Литовченко. Небезпечно, дуже. Дякую. Дякую, Дмитро. Я тебе також радий прочитати. А тут у нас небезпечно, друзі, пробиває по воротах 13-й номер Василь Чоботар. Васін з цим впорався. Сльозко. Ткачук, капітан команди. Жорсткіше треба віддавати пас. Саківський вже там втикав ногу, але... На щастя, колективу «Евтім» м'яч вийшов за поле. Не точно. Чорнобривець. Також не точна передача. В нікуди. В нікуди від Сльозко, на жаль. 6 хвилин, друзі, залишається до кінця. Саківський. Гаврилу це помиляється, треба відпрацьовувати Сльозка в один дотик на Юткевича. Так і що ж ти тут один з м'ячом, блядь? Ігроков, Серий, доігривай, доігривай, Серий. Гаврилу це закидання на Саківського знову не проходить. Багато з цієї рваної гри у нас останнім часом пішло, кудись туди-сюди, туди-сюди, ніхто не може зачепитись за цей м'яч. Юткевич, ні, це Ткачук давав цю передачу. Невінкова не проходить цей м'яч. Литовченко. Ох, низом небезпечно. Саківський, як класно розрізають зараз оборону колективу «Евтім». Гаврилуца, а тут Чоботар не забиває 13-й номер. Треба повертатись, тому що «Евтім» вже там, на полі суперника. До Ткачука м'яч не доходить, але він на підборі перший. Ткачук. Через назад грає Юткевич. Неточна передача від Василя. Чоботар, Чорнобривець перехоплює. Саківський. Саківський класно прибрав Юткевича, але не до кінця, і Василь вибиває цей м'яч. За межі поля розіграли Євротехнобуд. Гаврилуца. Через назад. Чорнобривець. Знов Гаврилуца. Чорнобривець цей м'яч отримає. Чоботар поруч отримає. 13 номер передачу. Чорнобривець. Сльозко його не втримав. І що там? І там кутовий. Ой, як це було несподівано, забиває Саківський. І рахунок у нас стає 1-4, друзі. Голіву, подивися, то я не бачив, там багато людей. Так, да, друзі, ну ось так, не все райдужно для колективу «Евтім». Сьогодні від... Хто? П'ятий номер гольову передачу віддавав. І ще один м'яч забиває Валентин Цвелих, друзі. 1-5. П'ять? Чого чотири? Знову перехоплення від колективу Євротехнобуд. Ковальчук віддавав далі туди на Аладіна. Але ні до чого. Це не призвело, друзі. Ну ось мені здається, так зараз дуже швидкі, стрімкі зараз м'ячі. Ну по факту два м'яча на 17-й хвилині. Отримали «Евтім» для себе. Я думаю, це емоційно зараз може сказатися.
Цвелих через назад. А чого б заснули-то? Аладін на... Але ось тут перехоплення від Аладіна. Цвелих. Чекає. Ще один постріл. Васін рятує свою команду. Що відбувається? Що за сумбур? Контратака, да, колектив F-Team. Редько! Женя! Не зміг втримати цей м'яч Євген. Ну все, що там міг, зробив зараз Ярослав Алімов, але ж цього було недостатньо. Цвелих, Самотуга там проти нього, Кос повз м'яча. Самотуга трошки заплутався в м'ячі, Алімов – ні. Кос до кінця, ну, не вдається. Блядь, ну ви издеваєтесь или что? Пиздец, блядь, люди віддають, ви що делаете? Ні, так я не тебе говорю, ну що ти со мною розговариваєш? Ти давай не розказуй мені, хорошо? Я просто прошу не горлопанити. А я буду горлопанити, блядь. Розказуй. Некрасив. Жорстко, але в рамках правил зараз. Самотуга. Постріл від Товченко. Забирає цей м'яч. Одразу закидання. Владатель виграша турніра кожен м'яч. Да. Остання хвилина у нас залишається, не забиває. Не забиває зараз 22-й Олександр Німенко. Цвелих. Валентин м'якесенько на Саківського. А Саківський намагався перекинути Васіна. Заробили кутовий Євротехнобут. Цвелих. Ногу прибирає. Саківський повз ворота. Васін закидання далеко вперед. Некрасов. Через назад грає 9-й номер. Саківський. Євген вперед, а тут Ковальчук зовсім один. Цвелих може забивати і вирішувати. Віддає на Ковальчука. Цвелих не забиває. І на цьому, друзі, все. Перший тайм у нас зіграно 1-5 на рахунку Євротехнобут. Поки що перемагає колектив Романа Галицького, але ж попереду ще 20 хвилин. Зараз Роман щось довигадає. Чим допоможе, я ж не знаю. А я що діла? Я вже, бля, 30 років грав. Опа. Пошли крошки.
Ну що ж, друзі, поки у нас рекламна пауза, як то кажуть, снікерсни, аби не тормозити, як то кажуть. У нас другий тайм між командами F-Team та командою Євротехнобуд. Рахунок у нас на користь Євротехнобуд 5-1. І, до речі, вже Валентин Цвілих віддав і гольову передачу, і забив гол. Нагадаю, хто у нас забивав у першому таймі. У складі команди F-Team на 11-й хвилині забив Павло Кос. Ну і у складі команди Євротехнобуд відзначались такі гравці, як Андрій Ковальчук на 8-13 хвилині, на 17-й хвилині Євгеній Савківський і Цвилих Валентин на 17-й. І також Гаврилуца Володимир на 9-й хвилині. Хронологія була такою, що забив спочатку Євротехнобуд 1-0, потім вже Гаврилуц зробив рахунок 2-0. Потім була надія на те, що у нас матч буде, в принципі, бойовий з точки зору другої половини другого тайму. Так, що заб'є у нас Кос Павло, забив і зробив рахунок 2-1. І тут наче понеслись гравці команди F-Team там зрівнювати 2-2, але якось прихопив їх Ковальчук, і потім вже два голи Саківський та Цвилих забили на 17-й хвилині. Тому, чесно кажучи, поки що перевага на користь команди Євротехнобуд. Останній хто забив? Цвилих чи Саківський? Гол. Щоб ти написав на одній хвилині, бо важко заповнювати. Останній Цвилих забив. Цвилих. Так, і от під завісу першого тайму забив у нас Євгеній Саківський, граючий тренер, до речі, колективу Євротехнобуд. Але зараз другий тайм, подивимося, що зможе якось змотивувати, можливо, тренер команди F-Team Роман Галицький, який, в принципі, вміє мотивувати, вміє, так сказати, і дати гравцям ту саму мотивацію, завдяки якій їм потрібно знайти свої сили, аби зіграти у другому таймі набагато краще. Отже, зараз дивимося з вами другий тайм. Зараз передача від партнерів наперед, на Валентина Саківського. Чоботара нас вийшов на майданчик, до речі, Василь. Дуже частий гравець на матчах, але так мало ігрового часу він отримує. Зараз Чеботар, тут вже розпочинається щось незрозуміле. Там просить Юткевич Василь передачу. Зараз знову пас. Можна віддавати на Юткевича. Ось Юткевич, і тут Редько. Тут перехоплює м'яч, заходить усередину. Віде передачу на партнера, але ось так Гаврилуца, там Саківський. Ось Юткевич залишився не при ділах, як то кажуть. Знову передача, і ось Юткевич отримує м'яч, і може бути зараз гол, але. Я так розумію, Максим Світлов, наче на воротах, у другому таймі, першому Літовченко стояв, і ще, можливо, буде шанс для Головатюка Михайла. Але, друзі, дивимось разом із вами продовження цього поєдинку. Павло Кос, передача на капітана Ткачука. Віталій Ткачук знову з Косом пропасовується. Якось 3-1 перебудовуються гравці. Зараз отримує м'яч Євенков. Євенков віддає на дальню стійку. І там Віталій Ткачук, друзі. І ось він на Чоботаря передача. Ну і, друзі, аут на користь команди синіх. На користь команди Євротехнобуд. Валентин Цвилих зараз буде утримувати. Напевно, що і знову м'яч вибиває. Пауза. Знову передача. Ми продовжуємо з вами дивитись. Цвилих віддає передачу на партнера, і тут вже не дістає у нас. Гравець команди Євротехнобуд до м'яча.
І знову Павло Кос. Передача на партнера. Самотуга віддає передачу на Євенкова, але той не зміг прийняти той м'яч на лівому фланзі атаки своєї команди, як то кажуть. Знову розігрують гравці команди Євротехнобуд. Аладін, передача на партнера, заходить усередину, але Ткачук і тут Самотуга, 2 в 1, атака Самотуга! І тут вже залишається цей м'яч на ауті. Продовжуємо дивитися з вами поєдинок, що штандарт для команди Євротехнобуд. Зараз ледь не помилилися. Ось перехоплення, можна забивати. І ще Самотуга. Ай-яй-яй, друзі. Євенков, дивіться, як грає Ткачук на Євенкова. Янков з м'ячем, Євенков забивати треба. Хотів обійти свого опонента. Це у нас, до речі, Головатюк Михайло, начебто по номеру у воротах Євротехнобуда. Трохи я помилився, але є ще 75-й Світлов Максим. Так, Світлов Максим на заміні зараз. Литовченко наче свій перший тайм відіграв. Не на нуля, один пропущений, а ось зараз майстри виходять. І який момент! В один дотик Валентин Цвілих пробивав, але влучив у стійку. Друзі, Самотуга пробиває Максим Світлов на місці. І ось знову атака на атаку розмінюються гравці. Тепер передача Аладін. Пас на партнера. Цвілих. Цвілих хотів з носка там пробити. І ось знову якийсь незрозумілий сумбур поміж ніг. Два поміж ніг. Валентин Цвілих влучує. І рахунок стає 6-1, друзі. Як же ж так? Там начебто вже відіграний момент. Але Валентин Цвілих – це той майстер, який знайшов шпаринку у там 10 якихось там дециметрів, як то кажуть, сантиметрів, не знаю, дюйм там якийсь, аби просто поміж ніг двом гравцям забити воротарю та захиснику, який страхував на стійці. І зараз вже Валентин Цвілих атакує, тут вже щось незрозуміле, тут підслизнувся гравець команди F-Team і тут вже грають. Що ж, передаю слово моєму партнеру, як то кажуть, по коментаторському цеху Євгену Лавренову. Як то кажуть, дуже заразне слово. Друзі, повертаємось з вами далі. Дякую, Сашку, що підстрахував трошки. І будемо спостерігати. Да, 1-6, бачив я ці всі моменти, бачив, як я Цвілих зарядив в поперечину. О, а що там у нас? А у нас F-Team забиває гол і робить рахунок 2-6. Ну, нарешті, трошки розродились зараз колектив F-Team. Да, Речко забиває, друзі, у нас. Ну, а Німенко відзначився гольовою передачею, друзі, в цьому епізоді. Сльозко. Раз віддав на... Ну, ні, тут треба трошки Алімову схаменитись. Да, це фол у нас для колективу Євротехнобуд. До речі, перший фол в другому таймі.
Відбувається, як можете, втім, не вдається все ж таки. Цвелих віддає голіву передачу, ну а Чорнобривець забиває ще один м'яч для колективу Євротехнобуд. Два сім, друзі. Віткевич залишається на м'ячі, падає, Чоботар, це Чорнобривець, вибачте. Ще один фол для колективу Євротехнобуд. Ну, мені здається, як я і казав в першому таймі, ось ці два м'ячі останніх від Валентина Цвелих та Євгенія Саківського на 17... А? Залишилось ще грати 9 хвилин. Якось так цікавенько зараз розіграв Ткачук на пару з Юткевичем. В цілому це призводить до того, що вони зараз будуть розігрувати кутовий. Через назад грає Гаврилуца. Саківський. Женя м'якесенько. Чорнобривець. Ні, не відважився віддати сюди цю передачу. Саківський туди на Чоботаря не доходить передача, але з м'ячем залишається Євротехнобуд. Саківський. Ткачук до кінця грає. Ні, на Цвелих м'яч не доходить. Ткачук. Євнков. До кінця, Роман. Ну ні. Ні, до речі, на воротах Віталій Сохань. Ні, вибачте, перший номер Михайло Головатюк. Да, для колективу Євротехнобуд він, да, а там вже, до речі, Віталій Сохань став на ворота за колектив F-Team. Ось так змінились. Ну, як ми звикли бачити, що перший номер грає з перших секунд, а тут Юткевич проходить, але Головатюк рятує свою команду. Ну, ось звикли ми, що перший номер грає завжди перший тайм, а вже далі виходять голкіпери на другий з іншим номером, але ось тут так у нас трошки змінилось. Да? Зараз Віталій Сохань стає на в рамку воріти F-Team, а Головатюк, а тут у нас кос не забиває Павло. Головатюк переігрує його, заробляє тільки кутовий Павло. Не знаю, чи це добре, чи не добре. Залишає він м'яч Ткачуку. До речі, дякую всім, хто залишається з нами на трансляції. Друзі, ставте вподобайки, не забувайте. Якщо не поставили, поставте. Якщо не підписались, підписуйтесь. Цвелих! Небезпечно. Можливо, ставте там колокольчик, якщо хочете бачити наше відео, да, постійно, котре ми викладаємо. Обов'язково раджу передивитись минулий матч колективу «Патріот» та «Сокіл». І цей також можна передивитись. Колектив F-Team та Євротехнобуд, хоч тут і рахунок такий прям неприємний для зелених, але ж матч виходить дуже класно. Сохань перший на м'ячі, трошки забарився, але віддає пас на Юткевича. Юткевич прикриває корпусом, проти нього Ковальчук. Вже тут і Аладін. Ну, затикали все ж таки Юткевича, м'яч в нього забрали. Ковальчук через назад. Некрасов. В центр. Аладін. Цвелих. Євротехнобуд розігрують кутовий. Цвелих. Дальній постріл, неточний. Сохань. Поруч на Юткевича. Юткевич помиляється. Аладін перехоплення. Аладін на перекаті. Намагався зараз обіграти голкіпера. Нічого не вийшло. Зараз передача. Ткачук. Залишається Василь з м'ячем. Юткевич! Проткнув все ж таки. 3-7, друзі. Невже інтрига повертається у нас до матчу? В цілому ще час є, 6 хвилин. Давай, давай, давай.
Ковальчук. Цвелих. А ні, блокує, блокує. Там і коси, самотуга, і кутовий. Не точна передача. Тут зовсім один Редько. Редько сам. Фол. Сьомий номер синіх. Дякую. А, подожди, це друга. Да. Друзі, і друга жовта картка для Ігоря Аладіна. Заробляє він червону таким чином. Буквально за 4 хвилини до кінця матчу. Кому? Ну, удаление ж 2 минуты. А, 15:47, ну, 17:47, да. Точно? Я буду по своему, вот, если 15:47. Мы Тёме скажем. А что, это Тёма, это не Рома? Тёма. А, Тёма. Рома это. Это Тёма. А что он на Рома отвлекается? Тём, Тём. Я время беру, 2 минуты. Сейчас 15:47. Можешь огласить, что играю еще столько. А что я думал, что ты Рома? Что ты на... Я там говорил, Рома. Типа, не, я на Галицкого. Я походу на Рому, да? Ты да, на ты Рома, на Рому, да. Тема, Рома, знаешь, у меня бывает. Все, я понял. Я зафиксирую. 15:47. Сейчас 15:47. В 17:47 выходит. Друзі, ми продовжуємо. Да, поверплей для колективу F-Team. Ну, ось 2 хвилини є для того, щоб скористатися цією можливістю і трошки поліпшити своє становище, скоротити вже відстань до 3 м'ячів. Ой, як поміляється зараз Алімов, і треба повертатись додому. Тут самотуга, класна Редько, зовсім один не розгорнутися, йому незручно кос. Алімов, можна бити! Ну, а забивати хто буде? Алімов, зараз треба відпрацювати. Все він правильно робить. Стоїть, стоїть. Він не стоїть. Не точна передача на Цвелих і... Нічого. Гравці колективу Євротехнобуд не винесли з цієї атаки. П'ято віддає самотуга на Алімова. Знов самотуга. Не точно, зовсім не точно. І в трьох побігли зараз колектив Євротехнобуд атакувати. Некрасов через назад. Саківський ще назад. Ой-ой-ой, як небезпечно. До кінця тут зовсім один Саківський не вийшло. 30 секунд ще. Да, час впливає, поверплей для F-Team закінчується. 17:21, 17:45. П'ятий гравець повинен з'явитись на полі для колективу Євротехнобуд. Я скажу. Готовьтесь. Полные составы. Все, поверплей закінчився для колективу F-Team. Тут самотуга і на ньому сфолили. Четвертий командний фол для колективу Євротехнобуд. Тільки що я поставив 4, хлопці, тільки що. Ну, маленькі футбольні хитрощі, так? Да?
Я дуже обожнюю цю фразу Вячеслава Шарафутдинова. Пробуває Самотуга, ще одна буде спроба. Рятує свою команду Головатюк, ще одна спроба. Цвелих, треба трошки зупинитись, треба трошки потримати цей м'яч. Тут помиляється колектив Євротехнобут. Крикнеш? Самотуга. Ні, не проходить, Некрасов, перехоплення від нього на Саківського, той зовсім один, Саківський, ще одна спроба буде чи ні? Ні, Цвелих, постріл від нього, і м'яч в воротах, Валентин Цвелих робить цей рахунок 3-8. Остання хвилина. Минута. І у нас остання хвилина, друзі. Остання хвилина. Я думаю, зараз колектив Євротехнобут вже остаточно дав зрозуміти, що, ну, як казав Порошенко, мирного рішення не буде. Ось, так само і тут. Мирного рішення не буде. Все ж таки Євротехнобут дотисли своїх опонентів прямо до майже до розгромного рахунку. Ні, тут забирає Головатюк. Одразу скидання на партнера, Чорнобривець через назад, Саківський. Ну, зараз буде, тут Євенкова можна трошки похитати. Тут м'яч виходить за межі поля. 20 секунд залишається до кінця. Да, ну, але, друзі, ви знаєте, навіть не дивлячись на те, що вони програли, колектив «Евтім» дуже потужно дивився з лідером чемпіонату. Дивився феноменально, да, від Самотуги до Ткачука, від Сохання.